Неймовірно важка доба на передовій. Двоє українських оборонців загинули. Ще п'ятеро військових зазнали тяжких поранень. Бойовики активізували власні руйнівні рухи фактично вздовж усього фронту. Найпотужніший артобстріл на донецькому напрямку сьогодні був біля селища Луганське, куди прилетіло понад півтора десятка 120-х мін. Другий тиждень не припиняються стрілецькі бої та мінометні обстріли Авдіївської промзони. Майже 80% усіх ворожих атак у секторі припадає саме сюди. Трохи спокійніше нині на Луганщині, але станицю Луганську та Лопаскину бойовики таки обстріляли з великокаліберних кулеметів та гранатометів. А от по кримському знову вдарили зі 152-мм гаубиць. Значно розширилася цієї доби географія атак на Приазов'ї. Окрім щоденних обстрілів Широкиного Павлополя, Красногорівки нині ординці закидали снарядами ще й Новомихайлівку. Селища славне та пищевик у штабі АТО наголошують на всіх ділянках, де окупанти порушують режим тиші, українські бійці не вагаючись, відповідають активним вогнем.